Всем привет, вы на канале Simba Sport. И сегодня я вам покажу и расскажу, что мы построили нового на базе. Я купила домик. В общем, поехала. И в общем, первое, что я хочу показать, это... Как он называется? Гамак. Гамак. На нем достаточно комфортно лежать. О, все, забудьте про меня. Пока. Ладно. Дальше, что я хочу показать, это наш туалет. Ну, его здесь трошки потрепало, как бы тут сказать. У нас просто дуже сильні вітри происходять. Ось уже який день. Цей толчок. І ми вже несколько раз чинили. Ну, в принципі, як і стоячи, так і сидячи, можна на ньому сидіти. Достатньо дуже комфортно. Так, переходимо саме в сочному, так, Коль? Ні. Тепер я вам хочу показати, що ми зробили нового в доміку і що у нас взагалі з'явилося. Коротше, отут у нас з'явилася така ось чорна штука. Щось вона трошки випала. О, це лучше. Це, щоб коли будуть сильні дощі, там не заливалася вода і ще багато чого. Нюанси, я знаю, так? Ну, давайте тепер глянемо, що там в доміку. Так, в общем, показую, що у нас з'явилося нового внутрі. Перше, це ми утеплили домик. У нас отут пінопласт приклеєний, тут ось, ми це ви бачили. Тут ми трошки попозже будемо утеплять, бо пінопласта трохи не хватило. Тут у нас і так стінка, можна сказати, утеплена. Тут ось дві штуки. Дивіться, як рівно. Так, а отут ще одну штуку треба буде все-таки положити, бо прохладно ще. Далі у нас отут я ще таку штуку прибив, щоб не так продувало. Отака у нас, як би то, я не знаю, да, як воно називається. Воно світ відбиває. Далі у нас ще нового. Оператор вам щось покаже. Ну, зараз якось попитаюся вам лучше. Ось от так. Опа, щось... Так, Коль, переходимо далі. Так, ні. Далі у нас трохи тут ми дирки позакривали. Ну так, да, закривали. Далі у нас обліпалки, але це ви узнаєте, за чим вони в следующому відео. Так, а далі я хотів вам показати. Так, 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 що я хотів показати. Ага, дивіться, яка крута тачка. Ні, на самом деле я вам ще хочу показати. Давайте, будь ласка, разом з нами. Двері, а ну відкритись. Не махніть, так? Я трохи передам Колі, щоб спуститися їм не саме. Так. Ну давай. Далі, що у нас нового появилося? Це якісь придурки. Мене не хотіли. Ми визивали, коротше, поліцію. Вони, коротше, поспалили тут-то якусь штуку. Ось дивіться, як обгорів у нас пол. Вони, коротше, прийшли, нам виламили двері, внутрі стосувалися кучу мусора, накидала бутилок з горілкою і півом. А тут ось вони палили, і тут чуть домі, коротше, не загорівся. І тут, коротше, чуть домі не загорівся, і мені дзвонять, коротше, ми визиваємо, типу, поліцію, бо тут на вашій базі. Ну, це мої друзі позвонили, другі, і сказали, що тут... Це я полонив. І сказали, що тут хтось палить. А ось що свіже, це ми позавчора полили, тут жагали листя, можна так сказати. Ну листя, ну, це да, тут прибирало. У нас ще дуже багато листя, да. Ми ждемо, поки вони висохнуть, можна сказати. І... Ми тут трохи грабляємо, це щоб дуже так великі кучі не були, те, що ми палили, так ми трохи тут грабляємо. Так, ви тарзанку вже, мабуть, бачили, вона там на дереві висить. Отам. Да. Отам десь, отам десь. Коротше, так, ви понятно. Ну, там десь. Іди спати. Ой, виспався, як і я. В общем, ви були на каналі Simba Sport. І всім пока.